10-літній Кирило Сергієнков майже все життя виховується дідусем та бабусею. У хлопчика дитячий церебральний параліч. Батько залишив родину, а мати, не витримавши горя, наклала на себе руки. Так, Кирило з його молодшою сестрою залишилися без батьків. Ми його забрали, коли йому було 2,5 годика. Це все случилось. А Сонечці було полгодика. Соня теж нездоровий ребенок, у нього синдром Дауна. І от, ну, так у нас вийшло. Кирюша став жити з нами, а Сонечка з батьками папи. Після смерті доньки Тамара Єршова разом із чоловіком взяли весь тягар на себе. Інакше й бути не могло, запевняє жінка. Коли так от все случилося, а я тільки думала, Господи, дай мені сили, тому що я повинна бути з цим мальчиком. Куди його дівати? Він має бути тільки з нами. Навіть не думала, що там змогу ли я чи не змогу. Я тільки вирішила, що він буде з нами. У 2014-му бабуся хлопчика Тамара Єршова стала його офіційним опікуном. Увесь свій час присвячує онуку, намагається забезпечити Кирила всім необхідним. Та найголовніше – це лікування. Спочатку дитиною займалися спеціалісти Хортицького реабілітаційного центру. Необхідні курси лікування проходили і в медичному центрі Берсєнєва в Києві, і в міжнародній клініці відновного лікування Козявкіна, що у Трускавці. Ми перший раз в 2013 году, мої місяці, попали туди на лічення. Но я увидела, как занимается, ну, там очень дорого. Мне вот врачи говорят, и которые в Козявкино, говорят, если бы ее увозили 3 раза в год хотя бы, 3 раза в год, то для него, ну, это как бы толчок такой вот был, вот, понимаете? Та можливості оплатити лікування у повному обсязі у родини немає. Лише один курс у клініці Козявкіна коштує 12 тисяч гривень. Ще близько 2 тисяч щомісяця йдуть на ліки. Невелика пенсія та соціальна допомога не покривають витрати. Втім, Тамара з чоловіком роблять все, аби забезпечити Кирила усім необхідним. Минулого року її чоловік переніс інсульт, і зараз жінці набагато складніше доглядати за онуком. Але вона ладна на все заради нього. Тим паче, коли бачить позитивні зміни у здоров'ї Кирила. У нього була така сильна спастика, що його не можна було розжати, навіть ладоні в нього не розжимались, кулачки були зжаті. Зараз він потихонечку все розслабляється. Я так от смотрю, а він мені почав відповідати глазками, ще зовсім маленький був. І потім от ми зрозуміли, що він говорить глазками. Да, ні, в сторону, от, розумієте? А зараз він намагається. Тут бабушка повинна тільки позитивной быть, никаких, потому что он смотрит, какое настроение у меня, ну как я себя чувствую, это все передается на него. Якщо у вас є бажання і можливість допомогти Кирилу в лікуванні, звертайтеся за телефоном, що вказаний на екрані. Марія Маракеляна, Едгар Купитов, ТВ5.